Мікрорайон Паланок зазвичай переповнений не тільки туристами, але й вибоїнами на дорогах, місцеві жителі розповідають. Ями періодично латають, однак не пройде одного-двох днів, як вони знову на своєму звичному місці. Якість нещодавно проведеного ремонту можна оцінити і зараз. Проїзд такими дорогами в громадському транспорті стає справжнім атракціоном, розповідають місцеві. Однак додають, до цього вже навіть звикли, адже коли ділянка цього автошляху була в хорошому стані, навіть пригадати не можуть. Ремонтують поточний такий ремонт, але бічні вулиці зовсім не ремонтуються. Є в нас така вулиця Івана Плюща, голови Верховної Ради, там ще польова дорога все. Вже декілька разів виправляли і знову такі ями. Так може один раз зробити нормально і буде на довгий час період. Місцеві обурюються. У той час, коли сотні туристів щодня приїжджають до нас і тим самим поповнюють бюджет, туристичний мікрорайон міста наразі у найгіршому стані. Неодноразово тут було ДТП, багато разів вже ями реставрували, але не доводили справу до кінця. Також багато випадків було з ДТП, і я гадаю, що владі потрібно більше приділяти цьому уваги. Туристи приїжджають в це місце і бачать такі дивні речі, що не мало бути на цьому місці, іменно що біля замку. Мукачівці кажуть, сподіваються, влада міста нарешті зверне увагу на стан дороги, якою щодня пересуваються не тільки місцеві, серед них багато пенсіонерів, але й такі цінні для нашого регіону туристи.